Вітаю глядачів, які долучились до нашого етеру. Це проєкт «Сьогодні головне». Мене звати Богдана Садомська. Інтеграція в подільське середовище та стрибок внутрішнього туризму. З такою метою краєзнавці ініціювали проєкт «Топ-60 місць Хмельниччини, які мають побачити внутрішньо переселені особи». З заступником начальника відділу культури, релігії, національностей Городоцької міськради Сергієм Щуром, а також краєзнавцем-істориком, ми на скайп-зв'язку поспілкуємось про ідею. Вітаю, пане Сергію, чуєте нас? Доброго дня, так, чую. Розкажіть нам, будь ласка, що наштовхнуло на ідею створення такої мапи? Власне, на таку ідею нас наштовхнуло те, що зараз в області, і зокрема в Городоцькій громаді, де я перебуваю, з'явилося багато внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, в Городоцькій громаді ця цифра вже складає більше 2000 осіб. І я працюю на базі Городоцького краєзнавчого музею, і так якби бачачи, що люди з'явилися, і вийшла така якби ідея, що необхідно їх якось інтегрувати у наше середовище, в тому числі, і з'явилася ідея створення такого туристичного путівника для внутрішньо переміщених осіб по Городоцькій громаді. Але поспілкувавшись із моїм товаришем, це Сергієм Толстіхіним, ми вирішили, що, мабуть, не варто обмежуватися однією громадою, і так як ми з ним обоє володіємо достатньою інформацією, досвідом по внутрішньому туризму Хмельницької області, ми вирішили розпочати саме з Хмельницької області. І цифра 60, вона також не випадкова, вона з'явилася тому, що в нашій області є саме 60 територіальних громад, і тому, власне, ми будемо розробляти туристичний путівник, де зазначимо топ-60 об'єктів, які варто побачити внутрішньо переміщеним особам. Зрозуміло, що в області є набагато більше об'єктів, і нам не буде важко зібрати 60 об'єктів, навіть якщо взяти Кам'янець-Подільський, то лише в самому місті Кам'янці-Подільському можна назбирати 60 об'єктів. Наша мета також полягає в тому, щоб якомога рівномірніше розподілити цей масив туристичних об'єктів, щоб і якомога в більшій кількості громад внутрішні переміщені особи змогли скористатися, в тому числі і даним путівником, даною мапою. На кожну громаду передбачено один об'єкт? Ні. Будуть громади, де і 2-3 об'єкти, будуть громади, де не буде якби топових. Тому ми вирішили, що ми якби ще паралельно із мапою, яка згодом вийде в друкованому варіанті, ми запускаємо мапу на Google, де буде вказано і 60 топ-об'єктів, і також ми таку рубрику там відкриємо як 61+. Тобто більш такі, будемо виходити більш, ніж за цифру 60. До прикладу, якщо взяти умовно населений пункт Сутківці, то в топ-60 ми вносимо церкву Покровську, оборону, а замок, який там зберігся лише в частковому вигляді, ми його не можемо просто так забути, і він у нас тоді потрапляє у рубрику 61+. Ну і так далі. А хто долучився до самої ідеї, хто долучатиметься до реалізації? Власне, із Сергієм Товстіхіним у нас вже це не перша співпраця. І ми вже реалізовували проєкт в Меджибужі, край Бога і Бушка, мапа, яка там була, вийшла 2 роки тому. В нас чудово виходить працювати саме з Сергієм в тандемі. У нас вже розподілені обов'язки, що робить він, що роблю я.
І, власне, над розробкою мапи, то ми будемо працювати двоє. Я думаю, нас буде достатньо, щоб ми якби реалізували проект і в нас був цікавий, якісний продукт. Ви говорили про церкву. Які ще місця увійдуть до переліку? Ну, якби багато не буду привідкривати інформації. Зрозуміло, що у мапу війдуть найкращі музеї, найкращі заповідники нашої області. Такі населені пункти будуть представлені, як Кам'янець-Подільський, Старокостянтинів, Меджибіс, я вже говорив про Сутківці, Зіньків. Власне, це ті населені пункти, які мають найбільший потенціал для розвитку туризму. А трохи раніше ви займались розробкою крафтового кошику, аби популяризувати такі ексклюзивні товари. То чи передбачено на цій мапі місця для гастротуризму? Так, буде передбачено, але це вже також якби воно буде представлено в електронній версії, можна буде зайти, відсканувавши QR-код на мапі, на нашій мапі, і там буде власне рубрика, присвячена саме тому, який у нас є цікавий бізнес, орієнтований, перепрошую, саме на туристів. І там будуть зазначені і виробники, в тому числі крафтової продукції. А як взагалі поширюватимете цю мапу? Ми плануємо, що так як кожна громада, вона реєструє, має право згідно законодавства реєструвати у себе внутрішньо переміщених осіб, то коли буде надрукована мапа, то ми будемо її передавати саме на громади, на міські, сільські та селищні ради, щоб вони саме поширювали цю мапу серед людей, які є зареєстрованими на тій чи іншій території, в тій чи іншій громаді Хмельниччини. А чи виявляли взагалі внутрішньо переселені особи інтерес до цього? Чи є попит? Чи це виключно ваша ідея? Є певний попит, тому що, зокрема, ми зараз в Гордоцькому краєзнавчому музеї розпочали таку акцію, як «Соціальний день», і щовівторка проводимо екскурсії. І ми побачили таку характерну ознаку, що люди, які спочатку прибувають на територію, їм варто знайти житло і зробити таку більш-менш адаптацію. І вже нашими першими клієнтами, які відвідали першу соціальну екскурсію, в основному стали люди, які вже перебували в городку протягом десь так одного тижня. Цих людей, як ми зрозуміли, зокрема і по бесідах з ними, є надзвичайно великий інтерес до території і до місця, де вони проживають. Крім того, не варто забувати, що внутрішньо переміщені особи, вони є якби людьми, які потребують спілкування. Вони вже, знаю випадки, коли їздять в гості один до одного. До прикладу, якщо приїхали люди із Запоріжжя, одні приїхали в Хмельницьку область, інші там в Чернівецьку, то вони можуть і їздити одні до одних в гості. І в тому числі вони можуть, якщо ознайомляться із нашою мапою, можуть скласти такий маршрут, щоб ознайомити з дедалі більшою кількістю туристичних принад чи туристичних ізюминок нашої області. Тому що не варто забувати, не варто розуміти, що для деяких людей це є дуже важливо і буде важливо, тому що не всі повернуться у місця свого проживання попереднього.
той залишиться через те, що в когось вже немає куди повертатися, і їх потрібно, цих людей, інтегрувати в наше середовище, щоб вони орієнтувалися і в історії, і в культурі, в тому числі. Ну, як, зрозуміло, що ми українці і на Сході, і на Заході, але все ж таки ментальність у нас дещо різна, в тому числі і мовне середовище різне. Зараз багато внутрішньопереміщених осіб, переїжджаючи, намагаються переходити на українську мову за змоги, а іноді, хто взагалі не має такої великої практики української мови, починають відвідувати різноманітні курси української мови, які вже активно організовуються як при закладах освіти, так при бібліотеках і інших установах. Багато осіб вже відвідали екскурсії, про які ви говорили, музеї? Якщо брати нашу першу екскурсію, то її відвідало вже 18 осіб, і в нас вже є домовленості про те, що, зокрема, на наступному тижні до нас прийде 4 групи із нашого Інституту богословських наук Грудку, там проживає 50 осіб, будуть, мабуть, централізовано підвозитися люди, які проживають в закладах освіти Гордоцької громади. Це також буде кілька сотень людей. І є значний інтерес того, що люди підходять, запитують, і ми їх записуємо на наступний вівторок. Зокрема, вже є буквально 2 повноцінні групи на наступний вівторок, які будуть проведені для внутрішньопереміщених осіб на безоплатній основі. Я вам дякую і бажаю успішної реалізації задуму. Сергій Щур, краєзнавець, розповів про створення мапи топ-60 місць на Поділлі, відвідування яких познайомить внутрішньопереміщених осіб та ще більше закохає хмельничан в свою область. Підписуйтесь на Суспільне.ua Поділля в соцмережах, залишайтесь з нами.